Слава Богу, брати та сестри! Слава Богу за всі його милості, які він являв для нас, всі роки наші, які ми прожили з ним, як за духовні, так і за матеріальні. Хвала йому! Немає в світі таких слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за те, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе кожна книга це вмістить, тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможемо подяку гідно скласти. Він все подарував нам для життя, що зможемо ми у ніг його покласти. Хвала, Господь, за все тобі хвала, за хліб щоденний, за врожай у полі. Не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Хвала за сонце, що світило вдень, і наші ниви щедро зігрівало, за серце, переповнене пісень, і за дощі, що землю поливали. Хвала за теплоту погожих днів, за мирне небо, голубе над нами, за осінь, що ти знову подарив, і за комори, переповнені плодами. За вітерець легенький у жару, за землю напував, яку дощами, за силу, що давав у будь-яку пору, коли у ній ми, Господи, потребу мали. За теплий дім, за спокій у краю, за день і ніч, за чисте, світле небо, за квіти, трави в ранішню росу, за сонце і зірки на небі. Ти скрізь благословив, на полі, у саду, без тебе праця користі не мала б, без тебе не дала б земля плоду, без тебе, о Ісус, ми радості не мали б. Хвала, Господь, за все тобі хвала, за день цей, що в тобі по волі твоїй маєм, за те, що в тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймаєм. Ми недостойні всіх твоїх щедрот, і милостей твоїх ми не заслужили. Твоя любов є вища всіх висот, і осягнуть її б ми не зуміли. Ти дав нам все, і хочеш, щоб ми тобі належну славу віддавали, щоб і тобі принесли ми плоди, і щоб від серця ближнього прощали. Життя пройде, як листя восені, як помах птахів, що летять у вирій, похилиться, як в лісі ясени, назавжди зникне у ходьбі несмілій. І прийде час, настануть ті жнива, яких всі люди довго так чекали, і явна стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали. Пройдуть жнива, останні жнива, і запитає в кожного Спаситель, що ти робив, коли була весна, хто був твій друг і хто був твій учитель. Ідуть жнива, останні жнива, а чеснопи своїми пов'язали, чи правильно ми прожили свій час, і скільки ми для Господа віддали. Він дав нам все, можливість, вміння, час, для того, щоб його ми прославляли. І все, чого чекає він від нас, щоби плоди достойні ми зібрали. Він любить нас, і тому благословив доми, поля, городи і нас з вами. Потоки благодаті він пролив, щоб всі його народи прославляли. Церква Христова, отож давайте завжди, в кожну мить, свого Спасителя і Бога прославляти за кожен день, що дав він нам прожити, достойну славу Господу віддати. Амінь.